Всім привіт, мої шановні друзі! Сьогодні я починаю. Подивимось, друзі, проходити чи не проходити цю гру Alpha Polaris, здається, вона називається. Це хорор, квест. Побачимо по атмосфері, якщо нам зайде, то я пройду цю гру. Вона на англійській мові. Не потрібно. Ні, є російська локалізація, я не хочу кацапщину. Тому давайте будемо розбиратися, що да як. Так, аудіо тут стоїть. Голосові діалоги. Так, десь хай так буде. Давайте, нова гра, поїхали. Заставочка пішла. Project Lead Тімі Вілен. А це хто? Музикальний продюсер Міко Рауданджокі. Хтось стоїть курить на вулиці, на полярній станції. Програмісти Тім Вілон, Міко Арвола. А то хто спить? Напевно, наш головний персонаж. Та жінка. Та графічні дизайнери Такіто. Я про цю колись чув, що вона є, але я її не прийшов. Побачимо зараз. Альфа Поляріс. Так називається ця іграшка, друзі. День перший. Перша серія буде коротенька. Думаю, хвилина 15-20. Подивимося, що да як. Так, це, тобто, ми вже починаємо таки грати. Такий квест. Ей! Норвезький хлопець! Ти там? Ка. Ка? There's another polar bear for you to stun. Тут є полярний ведмідь для тебе. Проігнорувати, дружньо відповісти. Окей. Добре. Come back in an hour or two. Я прийду через пару годин. Ти думаєш, чекатиму? Rise and shine, Norway. Просипайся швидше, норвежець. Якщо ти не хочеш. You want to get that science project. Ти хочеш отримати науковий проект для себе. Чи ні? Окей. Hold on. Скоро буду. Get my gear. Я просто зараз трішки. Right here. Я чекаю тебе тут. And don't let Miss Alaska hold і дозволь міс Аляски тримати тебе тут і там. Так, це, напевно, по. Так, це ми встали, да? Що ми можемо тут робити, друзі? Як грати? Навігація. Ну, тут все зрозуміло, друзі. А тут можна зберегти груз на початку. Давайте збережемо груз. Зараз якийсь слотик. Так, напишемо, давайте тут. Напишемо. Сьогодні у нас яке? 9 березня. Матч. 9 березня. Нехай буде 2024. Так. Хто такий наші, цей, ми знаємо, що він норвезький хлопець. Рун Кнутсен. Мені треба отримати отримати мого полярного ведмедя. Полярний ведмед. Постер полярного ведмедя. Пивце можу я взяти. Що в нас тут ще є? Пляшка. Портфель. Запальничка. Записничок. Інструменти. Не можна якось комбінувати його. Ого. Що в нас тут таке? Якісь записи. А, седативні, типа. Це ми усипляємо, да, ведмедя? Так, ясненько.
Давайте тут все будемо дивитися, щоб нічого не пропустити. Так, чекайте зараз. Так. Сходимо до комп'ютера. Нічого тут нема такого. Що це у нас таке? Геометрія якась. Так, добре, тут нічого, здається, нам не потрібно робити, я думаю, поки що. Пусті пляшки. Прапор Норвегії. Лехомбре Махоцька. Постер. Так, термометр сучасний. Крампон, це не знаю, щось таке. Календар. Батарея. Мені треба отримати свого полярного ведмедя, чи обслідувати, чи... Виходимо. Виходимо звідси. Так, що в нас тут? Натисніть Space для активації. Ага, це можна куди ті пойти. Воно показує. Тобто це наша кімната. Прибиральна. Прибиральна. Ящик прибиральний. Ну це є. Ви зрозуміли. Тоді в нас, що в нас тут? Так, що в нас є? В нас є записничок. Запальничку ми тут нічого не можемо підпалити, нічого не можемо. Добре, це я так. Просто пробую. Сходимо сюди в кімнату. Ні, давайте. А не потрібно. Добре. Нема нікого. А, це фотографія команди. Сюди ми не можемо прийти, давайте сюди сходимо. В цей кабінет. Хто нам що тут скаже? Нова. Нова, ти там? Нема Нови там. Кімната Алі. Ел. Кімната Ела. Ага, ось ключики. Ключики. Що це у нас? Кімната від гаража. Ой, ключ від гаража. ...1982 рік, дивіться, друзі. На дворі такий рік. Так. Записка. Хей. Не дуже розбірливо. А ні, або можливо це 2011 рік, бачите? Не розумію. Добре. Ми пам'ятаємо тебе, що тебе день народження завтра. Нерозбірливо взагалі написано. Ну, в общем, ми хочемо, щоб ти був. Ми всі хочемо, щоб ти був тут з нами. Такий-то, такий-то. Сюди пройдемо, давайте. Це є полярна станція. Називається АЛ. Tell he spotted another polar bear outside. Там полярна відмітність ззовні. Не зараз. Заходь, Поляріс. Іди попереду, ми тебе, ми чуємо тебе. Я знайшов глибоко тут поблизості двох. Нова, я знайшов. Але це чудово. Там більше історії. Але краще, як ти розповіс, як я тобі розповім особисто, поки ти чекаєш, ти можеш контактувати із Тулей. Там щось інше, просто. Де ти зараз? Кілька миль від Полярісу. Але говорити
Norwegian chap still bothering you? Oh, no, he's not. Not at all. What? Тобто не хочу говорити з тим, з нашим персонажем. Я розповім тобі, я не маю побачити тут тебе з ним. Він в кімнаті. Ал, заткнися. Він там? Добре. Я думаю... Я думаю, це все. Так, він знайшов. Причина, він здається думати, що ти маєш... Come on, is that how they do it in Oslo? Whoops, I think I left the line open. And what a thoughtful mistake it was. Це що, помилка була? Look, maybe Rune could fix this. Дивися, можливо, Рун міг перевірити тебе щось. I'll even throw in some fuel and ammo for Tully. For distraction, you know. I could do that. Я б зробив би це. Добре. Do I have a say in this? Ти маєш сказати це ще щось? Not really. Ні, дійсно, не хочу нічого казати. Можливо, ти готуєш, так, моя діти? Рун, я знаю, що трапилося, ти знаєш. Окей, over and out. Over and out. So, did you have anything else in mind? Tully spotted another polar bear outside. Polar bear research on a station owned by... Полярний ведмідь в пошуках на станції. Ти знаєш, це найбільше відкриття в нашій кар'єрі. Поки ти спробуєш зберегти Арктику. Серйозний конфлікт інтересів. Я люблю Арктику. Did my master's measuring skua is тому що я тут. As for the company, me being here is just a cheap publicity trick. I'll play along and get my thesis done. But maybe I should get moving. That bear won't be around forever. Be careful. Everything Tully knows about polar bears comes from cola commercials. Тобто йому щось не дуже довіряють нашому головному персонажу. А він дуже, каже, полюбляє Арктику і довіритись мені, я все зроблю, як ви хочете. Коротко так. Дещо я пропустив, звісно, друзі. Але дуже швидко все це. Так, що ми будемо робити далі, друзі? Так. Фільми, мувіз. Телебачення. Може фільмець подивимось якийсь? Книжки. Маленькі картини. О, ігра Darts. Прикольно. Це нова Anavac. Я не хочу переривати її робочий процес, як кажуть. Що в нас тут? Кухня. Мені треба... А, в кухню нам... А, ні, пішли ми в кухню. Що ми можемо в кухні взяти? Що ми тут взагалі можемо взяти? Сахар. Навіщо нам зараз сахар? Чайку, кофійку, какао випити чи що? В холодильнику можливо щось поїсти. Що в нас тут є? Добре. Виходимо звідси. Так, що в нас тут? Поки що взагалі не страшно, друзі. Що це за хорор такий, що? Так, це у нас каністра. Я не бачу причини використовувати зараз бензин в цей даний час. Так. О, молоток чи кувалда. Інструменти. Що в нас є багаж? Виходимо. Так, стиральна машинка. Нам потрібно на вулицю вийти, друзі. Так, що в нас тут? Мотузка? Можливо, якось це можна об'єднати, ні? Ні, не працює так. Не працює. Що в нас тут є? О, рушниця. Рушниця.
А, ще вниз можна підвал спуститися. Ал, можливо, ймовірно. Не знаю, що це значить. А, взяв. Типа прапорець. Напевно, потрібно спуститися в підвал. А, можна вийти, так. Да. Можливо, в підвал було спуститися спочатку, подивитися, що там. Добре. А можна назад повернутися, не можна? Hey, Rune! Ей, Рун! Over here! Іди сюди! Я тут. Якщо назад можна повернутися? Так, можна. Хочу спуститися в підвал, подивитися, що там. Цікаво. Ти що, мені заново все брати? Чи в мене є? А, в мене все є, добре. Що в підвалі там взагалі робиться? Цікаво, ага. Не думаю, що нам поки що не сюди. Але все ж таки подивимося. Нема тут нічого цікавого. Добре. Так, ідемо до нього. Що він хоче? Де ти? Позаду станції. Я думаю, це, ймовірно, чоловік. Так, дозволь мені бути обережним. Тобто, куди нам? Сюди. І нагору. На дах. Що в нас на даху? Ага, ось і ведмедик. He's a big one, all right. Він великий. Somewhat over 200 kilos, десь 200 кілограмів. Guess what? He пропонує, що він це Does вона. That matter? Це має More значення. Than one would think. Більше ніж ти думав. Fitted to males. Their necks are wider than their heads. Типа їхні голови більше, ніж в самок чи щось таке. Не зрозумів я, ну, суть така. Що в нас тут? Стріляти тепер можна, чи що? А, транквілізатор потрібно. God, it's beautiful out here. Боже, як тут чудово. Гарненько, да? Спускаємось вниз. Are you gonna shoot it or what? Hold on, I'll just need to get the rest of the gear. Він каже, типа, ти збираєшся стріляти в нього чи ні? А він каже, та я хочу відпочити. Давайте сходимо, щось тут щось не вистачає. А, тобто нам треба тут. А так що нам робити? Використовувати транквілізатор на полярного ведмедя. Він пустить, і що? Десь потрібно щось зробити. Ні, це нелогічно. Дещо пропустив я. Можливо, десь тут щось не взяв. Щось, можливо, не взяв. Так. Можливо, десь щось тут пропустив. А інструменти? Можливо, це так? Ні. Інструменти.
Так, це драбинка в нас. Нелогічно, друзі, нелогічно. Тук-тук-тук-тук. Десь щось пропустив. Тільки де? А ну, можливо, прапорець потрібно кудись кинути, чи я не знаю, що це. Зараз спробуємо. Ні. Теж ні. А, йому потрібно дати. Ха-ха, дуже смішно, я знав, що воно пуста. Що воно, що пуста, твоя рушниця. Ну і що робити? God, it's beautiful out here. Використовувати транквілізатор, ну ясно, щоб його, але вона пуста. Так а де її? Не працює, не працює, не працює. Це вже було. Добре, десь щось пропустили. Десь щось я не взяв. Транквілізатор, можливо, десь навіть не тут. А, тут ще лабораторія, яка є. Ще лабораторія тут є, друзі. А тут, напевно, десь є транквілізатор. Ось він, напевно, так? Угу. Седативні. Як це все працює тільки? Можливо, зараз нас вийде. Ми ж підібрали. Так. Більше тут такого нічого немає, да? Цікавого. Це що у нас таке? Якась схемка. Станція Альфа Поляріс. Західний огляд, південний, верхній, лабораторія і так далі. Поки що, друзі, взагалі не страшно, я не знаю, що це за хорор такий. Можливо, це не хорор, а більш такий, як трилер. Побачимо. Давайте спробуємо, ми підібрали. Підібрали ми ці всі речі, можливо, зараз і в нас вийде. Пальнути. Приспати, як кажуть, ведмедя. Ні? Та ви знущаєтесь. Ага, є. Давайте в голову чи так? Спробуємо зараз. Бідний ведмедик.
Good kill. It hit her right where it was supposed to. Ти його вбив, хороша робота. Just above the shoulder blade. Let's give the sedative some time to kick in and then have a closer look. Дозволь-ка забрати седативне і на нього подивитися, на ведмедя. Ого. Look at that maw. Виглядає так. It could easily crush a seal skull. Це легше. Or drag a small beluga whale out of the череп. Mighty nasty smell. It shouldn't be that bad. Неприятний запах. Чуєте яке речання жутке? Якщо він проснеться. Проснеться, в нього ж седативне. Так, забирай. Careful! Будь обережно. Розслабся, я знаю, що я роблю. Давайте збережу, напевно, гру. Вдруг щас цей ведмедик нас з'їсть. Ну, так давайте двоєчку. Так. Що тут ми можемо зробити зараз? Можемо ми... Що взагалі нам треба потрібно робити? Вколоти, ні? Рот. Ага. Ну і що це нам дає? Оксиметр. Оксиметр. Ні, це вже нелогічно, друзі. Ага, ми можемо поїхати далі. Далі ми їхати не будемо. Поставив я на нього оксиметр. Що нам це дає і що нам потрібно далі робити? Невідомо, друзі. Так, сюди ми не можемо зайти, але ми його відкрили. Гарна природа, друзі. Нічого не скажеш. Арктика. Шия. Це не працює. Мотузку, можливо, скотч чи запальничка, ні? Інструментами щось зробити. Можливо, щось рота покласти. Пу-пу-пу-пу. Можливо, лапу зв'язати. А поїхали, спробуємо поїхати кудись чи що. До головної станції. Можливо, повернемося назад, до Нови. А, поспілкуємося. Що він робить? Що ти тут робиш в Гренландії? Я працюю в EP Offshore. Це була перша логічна кар'єра моя. Так. Що ти тут робиш наступного дня? Я не знаю, можливо, відпочину і так далі. Добре, поспілкувалися ми з ним. Сильний у нас діалог вийшов, але все ж таки. А, тут ми ще не були. Давайте, друзі, на цьому закінчимо серію. Надіюсь, що вам сподобалося проходження. Напишіть в коментарях,
Ну, в ігрушці щось таке є, своя атмосфера. Я не бачу тут нічого страшного поки що. Щось це хорор. Що тут такого страшного, не знаю. Побачимо далі. Ну, ось таке перший, як кажуть, перший погляд на цю гру. Тому дякую всім за увагу, підтримуйте Збройні Сили України, фінансово і так далі. Це дуже важливо, друзі. Ну і не забувайте підтримувати мене, автора каналу, якусь копійкою, тому що я стараюся для вас. Дякую всім за увагу, слава Україні, героям слава. Україна обов'язково переможе, без сумніву.